Всім привіт! Мене звати Хомко Володимир, я учасник 27-ї української антарктичної експедиції. Сьогодні ми поліземо у крижану печеру, яка знаходиться позаді мене, ось цьому льодовику. І готуйте чаюху, і погнали! Почався найцікавіший етап – це купання. Тут вийшов тупік, і далі нема куди йти, і тут, ну, все, тут завалений льодом. Явище, які тут є, бурульки, ці кристали, води замерзлені, і це просто неймовірно. Звичайно, що коли команда лізе в печеру, тоді це займає набагато більше часу, тому що всі разом не зможуть залізти, потрібно по черзі чекати і поступово спускати. Так, я вже почав спускатися, і я побачив дуже цікаву річ, це... Що ж, сьогодні останній похід наш крижану печеру. Сьогодні зранку був мороз, зараз вийшло сонце, вже починає топитися, тому треба швидко рухатись в печеру. І насправді цей шлях в печеру, в нас було декілька таких етапів, таких залазів, і буде зараз покроково, як це все відбувалося. На острові Галіндес, де знаходиться станція Академік Вернадський, є маленька вершина купол, і на цій вершині утворюється льодовик. І кожен рік цей льодовик спускається з цієї вершини в бік моря і утворюється тріщини. Кожним роком ці тріщини стають більшими, а згодом цей льодовик взагалі відвалюється і утворюється айсберг. А зараз, коли у нас зима, є морози, зверху тріщина задута снігом і утворюються такі пещери. Зараз ми з доком приїхали на льодовик. Я вдягнув страховку, шолом і буду рухатись бік, де вже починається тріщини і де вже без страховки небезпечно ходити. І для того, щоб знайти цю печеру, є такий прилад георадар, яким користуються наші науковці для дослідження, як змінюється цей льодовик. І він нам дозволить побачити, де знаходяться пустоти і де нам потрібно буде купати. Що ж, далі ми знайшли вже пустоту в льодовику і почався найцікавіший етап – це купання. Купати потрібно багато, декілька метрів, напевно 3, можливо навіть 4 метри. І так, спочатку це можна лопатою просто відкидати сніг, а далі починається лід, який потрібно вже різати бензопилкою, і це насправді дуже-дуже багато часу займає, бо вже високо треба кидати, він важкий. І так, щоб докупатися до печери, пішло декілька днів. Я замахався. Капець. Ух, я так втомився, що не знаю, що казати. Так, нарешті ми долізли до входу в печеру. Тут вже де великий вихід, точніше літом вода витікає сюдою. І це така щілина через тріщина, через весь льодовик. Ми спочатку пробували шукати георадаром. Але там треба буде купати десь 3 метри снігу льоду, і один раз ми вже викопали, і викопали не туди, куди треба, це маленька була тріщина. І що ми взяли страховку і піднялися тут, ну, такий досить великий кут, застрахувалися і побачили, що тут можна буде полізти далі. Але так ми не взяли з собою кішок і льодобурів, то треба зараз будемо спускатися, йти на обід і треба буде краще підготуватися. Так, прийшли ми вже з обіда, маємо енергію і будемо зараз спускатися. Макс мене страхує і я буду потрохи спускатися. Ні, ну зараз не страхує, зараз я прив'язаний, він знімає відео, а буде злазити і він буде мене страхувати. Погнали. I'm like an addict, do I gotta have it? I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Damn, I was built to last. You move slow and I move fast. And that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today.
спустилися ми з Маском. Спустилися ми з Максом в печеру. Пройшли приблизно, певно, 35 метрів. І далі мала бути якраз найбільша кімната людяна така. Але ми дійшли, і тут почало звужуватись, і якраз тут вийшов тупік, і далі нема куди йти, і тут, ну, все, тут завалений льодом, бо, напевно, ну, це ще інші експедиції казали, що тут було завалено, але ми думали, що, може, все-таки воно змінилося і розтопилося. І друга спроба вийшла знову така не дуже вдала, і, виходить, треба все-таки відкопувати, не вийшло щитити і залізти через цю диру і не відкопувати. Але все одно туди дуже прикольно, і ще це вже більше, ніж ту, яку я лазив, там, ну, вона була маленька, а це вже величезна, і все одно дуже цікаво. Але треба все одно ще буде спробувати залізти в основну велику кімнату. Так що зараз ми повертаємося і колись будемо далі пробувати шукати. Макс пішов вже і, напевно, вже дійшов до кінця. Там тільки підійом вже нагору на поверхню. Тут є перила, ми їх залишаємо, бо все-таки сюди повернемося і, можливо, ще хтось захоче сюди прийти з наших. І лазення в печері — це вау, просто. Льодовий. Я був звичайний в Тернопільській області, а це ще так декілька разів цікавіше. І це тільки можна лазити, виходить, в зимою, коли це все замерзлено, коли починається плюсова температура, воно починає все обвалюватись, і ще не все, тут рухатись вже не можна, тільки такий приємно короткий проміжок часу. І ці фізичні явища, які тоді є, бурульки, ці кристали води замерзлені, і це просто неймовірно, і треба вже теж повертатися. Що ж, далі, після рекомендацій, команда зібралася значно більше і багато хто захотів також полізти печеру. Тож, наступна наша вилазка була вже великою командою. Що? Тому тиску за рюкзак. Наша, я її буду тягнути так, як можна її нести на спину. Ну, сподіваюсь, не буде падати. Звичайно, що коли команда лізе в печеру, тоді це займає набагато більше часу, тому що всі разом не зможуть залізти, потрібно по черзі чекати і поступово спускатися. Для багатьох це було дуже хороше навчання, для того, щоб пострахувати, навчитися ходити в кішках по льодові, користуватися льодовим інструментом. Закручувати бури. Пощерня люди, як у вас там? Так, вже всі, майже, ще я, якраз Вася спускається, і я, і вже всі в печері, і там будемо ходити. Я страхую. В печері вас добре чути. Боже мій, ну що собі, всі спустилися? Четверо спустилися. Ні, ну всі будуть спускатися, я так поняв. Так, усі. Зараз питаюся, можна спасіли на доставку чаю? Можна, ми з Максом ліс підкопали, четверечку металом, зараз бисенько привезем, закриємо дірку. Жах, не треба. Ну хіба що на пінгвінах приїдете, бо вас не виходить тут. Зрозуміли. Ми її по футляриком передамо. GoPro, стоп відео. GoPro, стоп приколі. Хуйня якась працює. Так, далі ми всі спустилися вже в печеру і почався етап фотографування. Всі фотографувалися і насправді часу було не дуже багато, бо ми вирішили після обіду і день тоді був ще досить короткий, тому
Ми швиденько пофотографувалися, подивилися і вилізли знову на поверхню. Що ж, зараз ми підніжжі льодовика. Їмо батончик, Вася чаює. І підкріпляємося і будемо лізти. Ми одягнули вже спорядження. Це таке базове спорядження. Шолом, система, чоботи, джумар, стакан. І Вася вже насправді поліз вже десь згори має бути. І зараз я теж буду підійматися. Ось так ми вже пролізли половину. І відкривається просто неймовірний вид. Ось там станція. Ось тут це наш острів. Далі йде острів Вінтер, де знаходиться стара станція Ворді, про яке в мене вже є відео. Ось тут острів Скуа, ще більший. І видно там ще між островами замерзлого, а між Вінтером і Галіндес вже вода розмерзлася, через то ми сюди приплили на човні. Ось там видно якраз човен, пливе наш. І вони зараз відбирають проби і роблять тут дослідження, поки ми ліземо в печеру. Що ж, ми вже залізли в печеру. Тут наші старі перила є, які ми ще залишили з минулих вилазок. І зараз я буду спускатися. Швиденько це вже збирати, бо навіть він вже починає тут з краю топитися. Тут, де сонце світить, бо вже треба швиденько лізти, бо вже обід і сонце сильно світить. Я погнав. Що ж, план був такий. Я швидко спускаюся в печеру. Забрав спорядження, яке ми залишили, це мотузку, льодобури, і піднімаюся нагору, і на цьому буде наша історія з крижаною печерою закінчуватися. Ну, Володько, розказуй щось. Так, що? Всередині нічого не помінялося. Всередині далі мороз. І сліди наші, як ми лазили. Ну, тобто там від кішок, від довгого інструменту. Воно все так і залишилось. І... А тільки тут вже починає топитися. І насправді ми отут якраз найнебезпечніше місце. От вхід. Повинно воно тут мокре, капає. А далі, дивіться, що... Це нормально і можна лазити. Так що так. Забираємо речі і... Забираємо речі і йдемо на обід. Так, йдемо на обід. Так, я вже почав спускатися і я побачив дуже цікаву річ. Це ось тут, в льодовику, стирчить вже така розмерзлася така дерев'яшка. І це дерев'яшка, яка... По кругу в нас обмежений якраз льодовика, куди можна ходити і де починається вже тріщини. А так літом воно може задути його, і його цю палицю ніхто не забрав. Вона так поступово надуває снігом, льодом. І це ці палиці, напевно, тут десятки років, бо вона вже в такій глибині снігу, льоду. І поки це все так надуло, це прийшло дуже-дуже багато часу. Що ж, далі ми сіли чекати на наше антарктичне таксі. І на цьому наша подорож в Крижану печеру завершується. Сподіваюся, це було цікаво, пізнавально. І до зустрічей!